Всім привіт! Минуле відео було про закинуті автомобілі Болгарії. І звісно, що це буде також про них. Адже вже на вулиці весна, а в мене вони ще досі присутні. Як ви думали, невже одним відео може закінчитися все, що я там нафоткав? Звісно, що ні, адже в Болгарії справді велика кількість заброшок. І хоча в моєму діапазоні було лише невеличке містечко і трошки побільше місто поруч, я сфотографував багато чого. Поїхали, подивимось. Ну і почнемо ми з ось такого автомобіля, який, точніше, колись був автомобілем. Адже зараз цей Opel Vectra просто кузов і декілька дверей. Все решта з нього зняли, можливо, здали на метал, можливо, просто забрали собі, а решту розфарбували в графіті. Просто закинутий Мерседес просто біля якогось готелю в Болгарії. Машина явно стоїть якусь кількість часу, але ще в досить нормальному стані. Лише колеса в нього спущені, а весь зверху він покрився пилом. Дивно, до речі, що просто на парковці валяється якесь каміння, а вся вона в пилу. Недалеко від Мерседеса стоїть ще й закинута 80-ка. Цю Ауді просто припаркували, а потім кинули. В неї вже спущені колеса, навколо виросла трава ростом з авто. Закинута Renault Escape третього покоління, яку покинули біля одного з невеличких містечок Болгарії. Машина стоїть тут явно вже чимало часу, адже навколо неї виросли серйозні кущі. Колись вона їздила по дорогах, а зараз з неї зняли номер і кинули помирати в цих кущах. Біля Escape стоїть ще одна закинута Renault. Це вже Renault Rapid. Не така популярна в Україні модель, але їх також можна деколи зустріти на наших дорогах. В цього спущене колесо, але ззаді присутній номер. Скоріше за все, авто стоїть також чимало часу. Зовсім недалеко від обох Renault, на іншій стороні вулиці, стоїть ще одне закинуте авто. Це Volkswagen Golf. Якщо так подивитись, можна подумати, що машина зовсім в нормальному стані і повністю використовується. Але насправді вона закинута. Товсті шарпиву, спущені колеса і відсутність номера. Всі признаки заброшки. Закинута М5 і таке тут буває. Насправді, напевно, найкрутіша машина, яку я коли-небудь побачив закинутою. Ну, хоча тут толком машини немає. Це просто кузов з деякими запчастинами. І з залишками двигуна, які потрошку розбирають і, скоріш за все, використовують як донор для іншої М5-ї бехи, яка стоїть поруч у дворі в досить красивому кольорі. Нічого незвичного, просто закинутий 53-й газон. Це я міг би сказати, якби тут було відео про закинуті автомобілі Львівщини, ну але ж не Болгарії. Так, в Болгарії також вони були. Їх туди експортували з Радянського Союзу, в ті часи, коли ці машини були популярними повсюду. І один із них якось опинився в цьому містечку, так і ще й став закинутим. Ще одна непогана машина, яка, на жаль, стоїть закинутою. Це Volkswagen Beetle свіжого покоління. Машину просто припаркували біля закинутого будинку, ну і машина сама також закинута. Спереду в автомобіля розбите скло, колеса в нього трошки спущені, а зверху він покритий якимось целофаном. Та й взагалі автомобіль ніяк звідси не вийде. Також на одній з вулиць містечка стоїть і закинутий Volkswagen Passat. Машини спущені колеса, зверху вона покрита досить товстим шаром пилу. І, скоріш за все, закинута вже кілька років. Під нею вже почала виростати якась трава, пробиваючися навіть крізь асфальт. Власний півострів, власний маяк і, власне, ціла купа закинутих автомобілів на парковці. Так, біля цього готелю дуже велика кількість різноманітних закинутих машин. Саме цікаво, що стоять вони прямо біля самого входу. Наприклад, якось цей Range Rover першого покоління. Машина, скоріш за все, приїхала сюди своїм ходом, але далі не завелася і не поїхала, тому і стоїть закинута. Ну і поруч з Range Rover'ом ще одна закинута машина – Opel Combo. Особливо в такому кузові в Україні зустрічається дуже рідко. Але цей в Болгарії, на жаль, закинутий. Машина в поганому стані, номера відсутні, машину саму подраздірбаніль, а навколо виросли зарості трави. Точно охарактеризувати, що це за ТЗ, я не можу. Можу хіба ще сказати, що такі машинки катаються по всіх великих готелях в різних країнах світу. Ця, на жаль, закинута. Стоїть прямо біля цього готелю, в якому, скоріш за все, колись і використовувалося. Щось розвозило по території. Зараз стоїть біля Опеля і Range Rover'а, закидана мотлохом. Ну і вже по дорозі назад зустрілися два таких стареньких Мерседеса, закинуті просто посеред проспекту, в невеличкому містечку, які колись, скоріш за все, використовувалися як місцеве таксі. Ну а на цьому це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.